Друзі, вітаю! Приготуйте курячу печінку із яблуками. Виходить неймовірно ніжна, соковита всередині із смачною цибулею, а тушковані яблука гармонійно доповнюють її своїм кисло-солодким фруктовим ароматом. Таку печінку із радістю та задоволенням їдять як діти, так і ті, хто її не дуже полюбляє. Спробуйте хоч раз і впевнена, що будете так готувати знову і знову. Курячу печінку помила, очищаю від усього зайвого і розрізаю на 2-3 частини. Сьогодні у мене джекпот, бо готую із печінки домашніх курей. Порційні шматки обвалюю з усіх боків у борошні. На цьому етапі не додаю ні солі, ні спецій. Зайве борошно ретельно струшую, для того, щоб нічого не пригорало на пательні. Та усю запаніровану печінку розкладаю на дощечку. Обсмажую на розігрітій пательні на смальці, бо це смачніше та корисніше. Можна замінити на рослинну рафіновану олію. Вогонь середній. Смажиться печінка досить швидко, по 2-3 хвилини з кожної сторони. Нікуди не відходимо, щоб нічого не пригоріло. Важливо не пересмажити. Тільки підрумянилась і одразу знімаю на тарілку. Після другого разу пательню обов'язково мию, а тільки потім продовжую смажити. Ось така має вийти рум'яна з усіх боків, вона ще не доготовлена. І на дно тарілки виділилась невелика кількість крові. Це означає, що печінка не пересмажена, так і має бути. Завдяки цьому згодом вона буде соковита та ніжна всередині. 2 середні цибулини нарізаю ось таким чином. 2-3 середніх яблука теж нарізаю на такі частинки невеликого розміру. Шкірку не знімаю, так смачніше. Шкірка теж має свій смак. Спочатку обсмажую цибулю на 1 столовій ложці смальцю, обов'язково солю та трохи чорного меленого перцю. Як тільки стала цибуля прозорою, додаю нарізані яблука. Ще 1 чайну ложку смальцю і усе разом тушкую 3, максимум 5 хвилин. Не більше. Важливо не переготовити. Яблука мають залишитись цілими, аль денте, щоб вони не перетворились на кашу чи яблучне пюре. Далі в глибоку пательню чи кастрюлю викладаю шар обсмаженої курячої печінки, присолюю її за смаком, адже печінка у мене не солена. Шар смаженої цибулі з яблуками і знову повторюю шари, не забуваючи солити печінку. Для аромату трохи чорного меленого перцю, 2 лаврових листа і на дно вливаю приблизно 150 мл води. Накриваю кришкою, вогонь максимальний. І як тільки закипіло, одразу вогонь на самий мінімум. Тушкую 3-5 хвилин, не більше. І за цей час злегка 2-3 рази перемішую. Вимикаю і залишаю в спокої, щоб усе разом пропарилось та поєдналось. Ви ж тільки погляньте, хіба це може бути несмачним? Обов'язково приготуйте і впевнена, що це стане одним із найулюбленіших варіантів приготування курячої печінки. До речі, яблука із цибулею з'їдаються дуже швидко, і їх завжди мало, а печінка неймовірно виходить ніжною та запашною. Готуйте, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, усім пока, до нових цікавих відео!